черговий мистецький понеділок в затишній залі мистецтв юнацької бібліотеки. Розпочинаємо з гарним настроєм, з атмосферою високого мистецтва. І сьогодні у нас на хвилях елегійного відтінку. Сьогодні у нас поетеса Галина Виноградська і композитор Віталій Самолюк. Нас срібними росами, сонце пізніше уже прокидається, серпень чарує духмяними флоксами, падають яблука, літо прощається. Слова Галини Виноградської із її нещодавно виданої поетичної книжки «Трояндові вітрила». І зараз під чудову мелодію звучатиме твір Віталія Самолюка «Дух», Галина Виноградська «Мені близький осінній сум Жоржин». Блаженний спокій, тиха благодать, туману тонкий шлейф над сонним ставом. У синім небі журавлі летять, здається, нескінченним караваном. Ще листя ледь торкнулася акварель, в садочку вишні яблуні зелені, в букет зібравши хризантем пастель. Сьогодні в гості осінь йде до мене. Яка чудова осінь за вікном, який блажений спокій у світанках, і сонце заблукало у фіранках, сп'яніле горобиновим вином. Яка глибока тиша в цій порі, спинився час, зворушений красою, так було перед літньою грозою, тепер же ні хмаринки угорі. Блакитне небо, чисте, мов кришталь, під ним пливуть бурштинові алеї, мандрує ними осінь, дивна фея, надівши павутинку, мов вуаль. А зараз під музичний твір, який називається «Вальс ноктюрн», уривок, прозвучить вірш «То не картина, а рядки з вірша». Відчуваєш, як щемить душа, хоч не сказала я тобі ні слова. Злітає журавлиний сірий клин, ось так із-під пера і прямо в небо. І подумки я теж лечу за ним, щоразу, коли думаю про тебе. І гублюсь в осені, що знов життя прийшла. Дощем холодним, і здається, не скінчиться. То не картина, а рядки з верша, а врешті. Осіння жінка. Осіння жінка, в тобі ніжність мальви і терпкість виноградної лози, в твоїй душі усі осінні барви і блиск в очах сльози, немов роси. Осіння жінка, мудра і чарівна, своє життя, мов факел, ти несеш, ти в нім рабиня і водночас царівна, ти можеш все, ти крізь усе пройдеш, хоч іноді печаль загляне в душу, і лист кленовий впаде на поріг, ти толі посміхнешся, так зворушливо, що та простелить світ до твоїх ніг. Галина Виноградська. Зараз ми запросимо прочитати вірш, який називається «Наливається соком калина» Анастасію Коптєву, до
доньку нашої улюбленої заслуженої артистки Фатіме Чергінзії. Наливається соком калина, наче дівчина на видані. Чорнобривців гарячим бурштином усміхається осінь мені. Л'є лоза своє сонце у келих, вже дозріла, прийшов її час, де безтурботно кружляє метелик над барвистими хвилями айстер. І у теплих обіймах погоди проливається радість за край. І така невимовна свобода, хоч співай, хоч танцюй, хоч літай. Браво! А тепер ми запросимо саму пані Фатіму із віршем «Сонце ще привітне» Фатіма Чергінзія. Мені танцювати йти? Коли Фатіма чує, то хочеться вже танцювати. Сонце ще привітне, хоч коротші днини, ніжно пестить вітер грона горобини. Осінь, наблукавшись, загляне надвечір, серпень, попрощавшись, обійме за плечі, клени одягають багряну сорочку, спрагло допиваю літо по ковточку. Звучить вальс «Елегія» і вірш Галини Виноградської «Горобина червона у твоїх долонях». Горобина червона у твоїх долонях, мов поцілунок мій. На твоїх скронях, ще темних вчора, вже сніговий. Спустився вечір на твої плечі, мов темний птах. І тільки вогник, зорина з неба в твоїх очах. Та твоя посмішка, що вродилася на устах, така знайома, така приємна, така проста. Звучатимуть пісні «Сади вишневі», «Романс», «Фатіма Чергінзія», «Віталій Самолюб». Просимо пані Фатіма. Сади вишневі поцвіли давно. Наша рідна Україна. Сади вишневі як символ України. Так, але вона така настільки глибока, трагічна пісня, то мені здається, що для України інша пісня була. А ця так для душі, яка перетерпіла якісь очищення і стає краще і краще. А Україна завжди була краща, найкраща і буде. Oh.
Oh.
як і всіх поетів творчості Галини Виноградської, присутня тема родоводу, материнська тема. Отож зараз ми послухаємо пісню «Пресвята матері». Пісня «Пресвята». Пісня «Пресвята». У нас сьогодні взагалі прем'єра цієї пісні, і вона вже навіть без репетиції для вас. Музика. Ми співаємо і ризикуємо з вами і для вас. Самої актриси. Актриси. Співачки. Дуже вдячна вам, дуже вдячна синові, тому що ви даруєте
розкрити крила моїм віршам. Вони стають піснями і вони звучать по-іншому, по-новому. Я рада, що вони можуть приносити задоволення, натхнення. І я написала нещодавно ще одну пісню. Хочу вам подарувати свою книжечку і сподіваюся, що на ці слова нехай вони поки що будуть, мабуть, в секреті, так? Добре, нікому не покажу. Так. Вони тільки. І думаю, у нас буде нова пісня. Дуже вам вдячна, що ви написали ці вірші, присвятили моїй мамі і самій Абхазії. Для мене це також крила, які можуть творити, літати, оспівувати саму Україну і мою рідну Абхазію, пам'ятати, знати, звідки моє коріння. І так само в мене тут багато друзів, які допомагають мені в тому. Дуже вам дякую. Вітаю, дякую. Браво, Тара. Як на Івана, та й на Купала. Ми вірш матері спочатку, а потім вже... Значить, вірш матері виконує Олена Лапко. Просимо. Вітаю, поважне товариство. Перше, я виступаю в зрілому віці, бо колись, як була студенткою, то часто виступала в цій бібліотеці. І хочу продовжити тему матері. Я думаю, що в першу чергу в наш такий страшний час ці слова присвячені матері, яка зростила героїв, наших героїв. Мені подарувала
на слова Галини Виноградської, музика дуже талановитого композитора нашого рідного Поділля Віталія Самолюка, «Пойна Івана» та «На Купайла» виконує Олена Лапко. Антон Вараниця – скрипка, Ярослав Мусюренко – бонки, і Роман Кольянов – бас-гітар. Бас-гітар. Бас-гітар буде більш насправді. Віртуально. Віртуально. Oh,
бачите, наші мистецькі понеділки надихають на нові чудові твори. Це буде пісня, яка називається «Сон», на слова нашої Марії Лисайчук, незмінної співголови нашої спілки, модератора наших заходів, музика Віталія Самолюка. Виконує Олена Лапко. Роман Ульянов, бас-гітара, Ярослав Мізуренко, гонги, Антон Верениця, скрипка, фортепіано Віталій Самолюк. Віртуальна скрипка так само. Свій вірш, присвячений Галині Виноградській, коли в людини є дорога.
Це історія про дорогу завдяки справді подвижницьким зусиллям пані Галини в Чорному острові і так далі. Є прекрасна сучасна дорога. Це вже окрема історія. Ось такий вірш написався за мотивами цієї історії. Чи будемо успішні, чи будемо щасливі? Про те запитаємо у Бога, що грози морози, завії зливи, коли є в людини дорога? Коли тут дорогу людина створила, із мрії, бажання, потреби, коли їй хватило завзяття і сили при щедрій прихильності неба. А небо за тих, в кого серце відкрите, до людськості ближніх потреби, хто радість, добро прагне завжди творити, хай буде в серцях наших небо. Зараз завершення прозвучить пісня «Скрипаль». Я написала колись цей вірш «Скрипаль». Колись така була історія в моєму житті. Я йшла і побачила біля зупинки метро, стояв скрипаль і грав на скрипочці. Була негода, дощ зі снігом, але не дивлячись на те, він грав свою мелодію. І так промайнула думка, що у музикантів це нелегкий кусок хліба заробляти от собі копійку таку, таким чином, тому що кому як виходить у житті. Я стояла, слухала цю музику, і коли прийшла додому, у мене народився вірш. А Віталій цьому віршу дав крила, і от у нас вже створилась пісня. Просимо. Олена Лапко, Антон Вараниця, Ярослав Місюренко, Роман Дов'янов, Віталій Соболь. І Галина Виноградська. Прошу. Цей квіт присвячений Антону, тому що Антон скрипач. Струни проливались, сльози, слова.
від імені правління спілки вітаю вас з великолепним творчим таким досягненням сьогоднішнім. Дякую. І я маю повноваження запропонувати членам нашої спілки проголосувати за те, щоб прийняти сьогоднішню нашу, ну, можна сказати, іменинницю, да, цього роду, члени спілки, літературної спілки Поділля. Прошу проголосувати всі членів. Дякую. Дякую. І Віталій Самарюка також підтримує творчу групу, і Олену Лапко, і всі ці. А ви не проти? Ну, мабуть, дійсно, вони роздільні, ці тріумвірат. І поезія, музика, і виконавця. Це вірно. Ми всі запрошуємо бути в нашій світі. Ми будемо задоволені вас зустрічати наступні рази. Дякую, Микола Сергійович. Я дуже вдячна. Вдячна всім, хто прийшов на нашу зустріч. Вдячна своїм землякам, дівчаткам з нашої Чорнострівської бібліотеки. Анатолію Васильовичу, Бірюанцу. Вдячна всім друзям. Тут є друзі мої, яких я вже не бачила, мабуть, з рік. Вони прийшли на цю зустріч. Мистецтво об'єднує. Дякую. Не всіх ще знаю. Думаю, ми познайомимося ближче. Думаю, що такі зустрічі будуть проходити. Ігор Байдак запропонував нам в монотеатрі «Гуд» проводити ці зустрічі. Можливо, да, з, ну, це на перспективу. Такий формат, тільки вже в театрі, на але щоб там було, раніше це місто поняло, що воно не чує і не бачить. Ігор вже за квитки. Щоб прийшло, щоб там стояти не було. Добре, тепло прийняє. О, а це буде перший крок. Це місто вже політизоване повністю, ми до нього звикли, і воно нам підходить. На завершення нашої зустрічі Володимир Григорович прочитає вірш, гімн, молитву України. Вірш Галини Виноградської. Я написала цей вірш, гімн, і Віталій поклав його на музику. Мав виконувати наш муніципальний хор хмельницький на День Незалежності. Ну, в зв'язку з небезпекою, якби концерт відмінили, тому я вважаю, що, ну, враховуючи теперішні події, що ми в стані війни, всі ці вірші, які були прочитані, звичайно, то лірика, то присвята осені, так як ми на порозі вже стоїмо, літо закінчується, скоро осінь, але є сумні події. Ну, ми віримо в нашу перемогу і прошу, прочитайте гімн молитви. Галина Виноградська, гімн молитви України. Господи Боже, спаси Україну, зло на її ворогів прибери, дай їй розквітнути в добру годину, сльози з очей її світлих утри. Господи Боже, не дай нас зламати, дай нам покров із руїн підійми, бо Україна – то є наша мати, ми її діти, доньки й сини. Господи Боже, Отче Небесний, досить вже крові, напилась земля, хай Твоя правда над світом воскресне, і зарубцюються цвітом поля. Господи Боже, на все Твоя воля, загляйся над нами і нас захисти. Вдячні Тобі, що нам випала доля, хрест України гідно нести. Слава Україні! Пані Галина, пан Віталій, нам дуже приємно від Чорного острова сьогодні бути на вашому такому чудовому, знаєте, такому душевному, щемному заході. Ну, ви знаєте, як кажуть, таке ангел пролетів над нами всіма, тому що ваша поезія, Віталіка, музика, це просто, знаєте, щось таке чисте, добре. І, знаєте, хочеться постійно в нього купатися і бути. Тому ми вам дуже дякуємо, що ви нас запросили, і що ми раді з вами розділити ось такий хвилюючий момент вашого віршотворення, музикування. Вам ці квіти, вам ось на згадку про Чорний острів, тому що ви є наша землячка, і це ось такий наш палац, і вам буде надихати вам. Yeah.
хочу виконати одну приємну місію. Ми вперше святкували в такому літературно-мистецькому форматі Всесвітній день молоді, запросили Віталія, але він, на жаль, ну, з об'єктивних причин не зміг бути, тому хочу вручити грамоту Чорнострівської селищної ради Віталію Ігоровичу, композитора, члена спілки, Національної спілки композиторів України, за активну громадську позицію, популяризацію української культури, особистий внесок у розвиток територіальної громади та знаходи відзначення Дня молоді. Грамота знайшла свого героя. Ну і, звичайно, до грамоти сувенір. Вітаю! Дівчата, цілую. Мама, закрійте очі. Я тільки зараз. Високодуховний. Дякую. А пофотографувати?